Сьогодні в нас теж був прийом, до речі. Знаєте, скільки на прийом людей прийшло? Понад 70 людей. Чому вони йдуть до нас? Тому що вони нам вірять і вони нам довіряють. А це багато проєкцій? Просто от безумовно, ну це величезно. Ну попробуйте 70 людей прийняти за кілька годин. І ви всіх лично приймали? Мої депутати. Зараз от 10 година, в нас досі продовжується прийом з 2 години. Це показує, що люди не можуть знайти правди, не можуть знайти справедливості ні в судах, ні в владі. Тому вони йдуть до Ляшка. Бо куди їм ще йти? До Господа Бога і до Ляшка. До Бога рано, до Ляшка як раз. Тому хай приходять, всім поможемо. Якщо можемо, звичайно, помогти. Тому що я не можу трьома хлібинами тисячу людей нагодувати. Для цього нам треба можливості, для цього ми добиваємось підвищення зарплат мінімальних і пенсій. От Петро, ви розказуєте, ну підняли там на 600 гривень зарплату. Вибачте, 600 гривень теж на дорозі не валяється. Хай би кожен місяць піднімали по 600 гривень, непогано було. А то до Нового року була 1400 гривень мінімальна зарплата. Знаєте, скільки людей в Україні отримали? Отримувало 1400 гривень мінімальну зарплату, 4,5 мільйони людей. А з нового року ці 4,5 мільйони людей отримують зарплату вдвічі більшу, 3200. І хай мені ніхто не розказує, що не треба було піднімати мінімальну зарплату. Той, хто розказує, що не треба піднімати зарплату, хай попробує сам прожити на 1400 гривень, як на це жили 4,5 мільйони українців. І саме тому ми зараз зареєстрували в парламенті ще черговий законопроект про підвищення з 1 жовтня нинішнього року мінімальної зарплати, встановлення її на рівні 5 тисяч гривень на місяць. Тому що єдина можливість подолати бідність в Україні – це підвищувати зарплати і пенсії. Ніхто не зможе нормально жити. Покажіть мені хоч одну людину в Україні, яка не хоче, щоб їй підняли зарплату. Може, ви не хочете, щоб вам підняли зарплату? Чи я не хочу? Всі ми хочемо. Нема таких дураків, які не хочуть, щоб їм підняли зарплату. Тому зарплати людям треба піднімати. Особливо зважаючи на те, що мільйони людей живуть і мають копійчані доходи. Чим вигідно підвищення зарплат бізнесу? Коли в людей є гроші, вони підуть у магазин і куплять товари. Тому що коли людина отримує 1500 мінімальної зарплати, і вона повинна ці гроші віддати за комуналку, у магазин вона вже ця людина не прийде. І це означає, що бізнес нічого не продасться, ніхто собі на склад працювати не буде. І внаслідок цього немає економічного розвитку. Де взяти гроші на підвищення мінімальної зарплати до 5000 гривень? Ми пропонуємо кілька варіантів. По-перше, ми запропонували уряд і нинішній владі антикризовий план дій по розвитку національного виробництва, по створенню нових робочих місць. На жаль, вони нас не чують. Я хочу повторити, зараз мінімум на контрабанді, яка йде через нашу митницю, можна 3-4 мільярди доларів по року додатково отримати доходів до державного бюджету. Не ходити за кредитами Міжнародного валютного фонду, побиратися, а у себе перекрити контрабанду і не в кишеню класти, які кладуть зараз ці доходи від контрабанди, а напрямувати до бюджету, от вам 4 мільярди доларів, які можна направити на підвищення зарплати і пенсій. Друге джерело – трансфертне ціноутворення. Що це таке? Вивозять сировину за кордон, занижують її ціну. У нас структура експорту 60-70% – це сировина. Занижують ціну тут в Україні, там за кордоном продають утричі дорожче, і гроші перераховують в офшори. А в Україну приводять тільки валютну виручку по тій мінімальній ціні, по якій продавали. Внаслідок цього Україна щороку втрачає до 30 мільярдів гривень податків і зборів. Це означає, що якщо буде реально працювати закон про трансферне ціноутворення, ми маємо 30 мільярдів на рівному місці доходів до бюджету, які можна спрямувати на соціальні програми. І третє джерело, яке я бачу прямо сьогодні, це реструктуризація зовнішніх і внутрішніх боргів. У бюджеті цього року майже 120 мільярдів гривень лише на виплату процентів по зовнішніх зобов'язаннях. Так само урядові зобов'язання внутрішні, які сьогодні тримає Національний банк, їх треба реструктуризувати, але не так, як це робила Яресько, колишній міністр фінансів. Сьогодні вона, до речі, Пуерто-Ріко очолила там раду по порятунку Пуерто-Ріко від фінансової кризи. Я співчуваю пуерто-ріканцям, бо буде їм те саме, що українцям. Вони вішають лапшу на вуха пані Яресько і такі, як вона. Насправді ніякої реструктуризації не відбулося. Що це за реструктуризація зовнішніх боргів, коли ми 120 мільярдів у цьому році повинні тільки по процентах заплатити? Ці гроші треба спрямувати на підвищення зарплат, на працевлаштування молоді, на масштабне будівництво житла,
для, в першу чергу для молоді, щоб дітей народжували, і тоді буде розвиток економіки. А ми все виплачуємо, ми зараз беремо мільярд доларів кредиту в Міжнародному валютному фонді, і знаєте, куди він піде? На виплату зразу попередніх запозичень. Ми ні копійки від нього не отримаємо. Ну, вже в резерви должен йти. Ні, він іде зразу на виплату запозичень, які ми брали до цього. Тобто ми взяли кредит, ми за рахунок цього кредиту виплатили попередні кредити, і тепер ще довжні мільярди плюс проценти. Тому ми й наполягаємо на тому, що має бути радикально змінена економічна політика, грошово-кредитна політика Національного банку. Ми вимагаємо не лише відставки Гонтаревої, а ми вимагаємо змінити основи грошово-кредитної політики. Головою наглядової ради Нацбанку зараз Богдан Данилишин, колишній міністр економіки, політв'язень режиму Януковича, перебував у Чехії, там ховався від ув'язнення, слава Богу, що його не посадили, бо кончили б там у тюрмі. Професійна людина, я питаю, от він зараз дивиться наш ефір, точно знаю, 112 дивиться. Богдан Михайлович, для чого ми обирали Раду Національного банку? Для чого ви собі по 100 тисяч премій, чи допомог там, чи зарплат повиписували? Коли ви дасте дешеві кредити людям? Щоб фермери, малі, середній, великий бізнес брали під 3, під 5% кредити, а не під 25-30, які є сьогодні. Тому ми вас для того обирали, щоб ви міняли грошово-кредитну політику, а не тільки зарплати собі призначали і Гонтарів укришували. Олег Ильич, у меня возник только один вопрос. Смотрите, вы говорите, с 1 октября должны подняться уже зарплаты, да, до 5 тысяч. Мы вымогаем, мы зарегистрировали законопроект. А что делать с бюджетом? Это же бюджет надо перепринимать. Так, вносить зміни до бюджету, саме тому я зараз, якщо ви почули мене, я показав кілька джерел, да, де можна взяти гроші. А що це, що стосується підвищення зарплат бюджетникам? А якщо говорити про бізнес, то для того, щоб підтримати бізнес, це зниження податків на фонд заробітних плати і дешеві кредити, довгі дешеві кредити для бізнесу, щоб у них були обігові кошти, щоб вони могли виробляти товар і продавати його, і заробляти гроші. І це єдина можливість подолати бідність в країні. Коли мені сьогодні прем'єр Гройсман розказує, що наша ініціатива про підвищення до 5 тисяч – це популізм, колись мені розказували, що популізм двічі добиватися підвищення зарплати. Ми добилися. Замість 1400, сьогодні 3200 зарплати. Але здесь прем'єр Гройсман рішили приписувати його заслуги собі. Слухайте, давайте не морочте голову ні собі, ні людям. Я 2 роки про це говорю. Гройсман ще в дитячий садок ходив, як я боровся за підвищення зарплати за людей. Вони всі собі приписують, хай приписують. Байдуже, знаєте, є така приказка. Поразка завжди сирота, а в перемогі багато батьків. Мені однаково, хто собі приписує ці перемоги. Мені головне, щоб українці отримали нормальні зарплати і пенсії. Так само розказували популізм, коли ми рік, більше ніж рік, почали добиватися, щоб були безплатні ліки для людей. Тому що коли я подивився цифри, у 2015 році 470 тисяч людей померло в Україні від серцево-судинних захворювань. Перше місце в Україні. І коли ми почали розбиратися, чому люди мруть як мухи, то відповідь дуже проста. Тому що в людей немає грошей купити ліки. І тому вони б могли жити, якби купили ліки. І тому другий рік ми боремося наполегливо за те, щоб людям від серцево-судинних захворювань, астматики, діабетики дати безплатно ліки. Коли ми почали цю боротьбу, нам теж всі розказували, що це популізм, що такого бути не може. Сьогодні, з 1 квітня, уряд запускає програму безплатних ліків для діабетиків, для гіпертоніків, для серцево-судинних захворювань. Ніхто мені казав, що це популізм. Виявляється, реально. Реально. У Польщі так само реально підписали закон і пенсіонерам дають безплатні ліки. А ми добили, що в нас не тільки пенсіонерам, а всім хворим на діабет, на астму, на гіпертонію будуть безплатні ліки. І я впевнений, що завдяки всьому ми врятуємо сотні тисяч життів українців. І хай мене називають 100 разів популістом, але коли завдяки моїм так званим популістичним рішенням будуть врятовані життя українців, будуть підняті зарплати, будуть підняті пенсії, я готовий, хай мене називають як завгодно. Як казала моя покійна бабуся, називай хоч горшком, тільки в піч не сажай. І третє, за що ми боремося? За підвищення пенсій. Сьогодні ключове завдання – це підвищення пенсій. 500 000 людей живуть на пенсію 947 гривень. Так звана соціальна пенсія. Може там мага, може вам хтось напише, що й пенсію піднімати не треба, що хватить 947 гривень пенсії? Не, може наоборот напишуть, зараз давайте узнаємо. Тому, якщо вам напишуть, що не треба піднімати пенсію, забаньте його зразу. Та в ньому мозгів немає того, хто це пише. Тому що пенсію треба піднімати. Тому що якщо пенсіонери у селі ще можуть вижити на копійчану пенсію, бо в них є городина, якась там курка, гуска, то пенсіонери в місті, які сидять як вовки в
виють одинаки в квартирі по 70, по 80 років, вони на свою копійчану пенсію не виживуть. І тому, дайте я закінчу, це важливе для наших глядачів, для ваших, для наших мільйонів глядачів, дуже важливе питання. Нам хочеться їх послухати зараз. Тому я хочу сказати, що перше, що зараз треба зробити, підняти пенсії для півмільйона пенсіонерів, які отримують пенсію менше 1000 гривень. 947 гривень. А хто каже, не треба її піднімати, хай сам проживе на 947 гривень. Ми зараз узнаємо, є такі принципи, да? Друге, мільйони українських пенсіонерів з 2012 року не перераховують пенсію. У нього, у пенсіонера 30-40 років стажу, а у нього 1500 гривень пенсія, тому що вона не осучаснюється, не перераховується, і внаслідок цього сплошна уравніловка. Коли працював, не працював, однаково отримують пенсію. Люди у колгоспі, баби, діди з порепаними руками згорбилися, не можуть 100 метрів по вулиці до колодязя пройти, получають 1000 гривень пенсію. Хіба це справедливо? Ні. Тому ми добиваємося, щоб ці пенсії, які люди мають великий стаж роботи, були перераховані на індекс інфляції, осучаснені, і щоб наші дорогі пенсіонери, які, на жаль, мають дуже низькі пенсії, отримали їх більші. Чи є для цього можливості? Є. Внаслідок того, що ми добились підвищення мінімальної зарплати, перевиконання доходів пенсійного фонду плюс 50% до плану. Це мільярди і мільярди. Значить, ці мільярди мають піти на підвищення пенсій найменш захищених категорій українських громадян. Олег Ильич, от я не могу не спросить, у нас буквально пару дней, Петр, сейчас вот сейчас послушаем зрителей, но не могу не спросить, что пару дней назад у нас был Андрей Лозовой в студии, он сказал, что вопрос пенсии настолько важен, что по истечении иммунитета правительства 14 апреля, в случае, если вопрос пенсии не будет решен, вы будете требовать отставки правительства. Абсолютно правильно. Я поставив уряду ультиматум. Або вони негайно вносять законопроект про підвищення пенсій, або фракція Радикальної партії ініціюватиме відставку уряду. Ми не потерпимо знущання і обкрадання пенсіонерів. Ну, ми точно знаємо, що гроші на підвищення пенсії є. І треба не жлобитися, треба не сидіти, як собака на сіні, сам не гам і другому не дам. Тримаю спеціально під вибори. Перед вибори, щоб подачку кинути, по 100 гривень і купити пенсіонерів. Я їм горло перегризу і вирву з них ці гроші, ми віддамо їх пенсіонерам. Хорошо. Так само, як ми вигризли безплатні ліки, так само, як ми вигризли підвищення мінімалки, і ми будемо й далі підвищувати і зарплати, і пенсії. Це моя політика, тому що я точно знаю, що для того, щоб ми були сильними, для того, щоб наші бійці були захищені на фронті, для того, щоб вони живими поверталися додому, має бути сильна українська економіка, має працювати національні виробництва, українці повинні мати роботу і нормальну високу зарплату. У структурі собівартості продукції, яка виготовляється на Заході, майже 50% – це заробітня плата. А в нас 13%, і вона знизилась порівняно з минулим роком. Це означає, що в нас дешева робоча сила. Колись їхали в Китай за дешевою робочою силою, сьогодні в Україні дешевше, ніж в Китаї і в Індії. Я питаю, чому наші високоосвічені люди, наймані працівники, повинні як раби на галерах працювати за похльопку? Вони повинні отримувати нормальну зарплату. Однозначно, абсолютно. Просто ще раз, возвращаясь к этому ультиматуму, он чего касается? Того, що внести на рассмотрение. Ну окей, внесуть, а приймати, так хто буде? Этого нет. Ми будемо приймати. І хай покажіть мені, хай рука відсохне в того, хто не проголосує за підвищення пенсії і зарплати. Давайте